Марафон на першому продовжується для вас. Студію працюю я, Віталій Гарнов та Олександр Філяєв. Найближчу годину будемо говорити про оперативну ситуацію на фронті. Що змінилося? Як це розуміти? А в нас в студії гость Олександр Вольмошка, військовий експерт. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаю, давайте з топ-новини дня розпочнемо, бо усі говорять, особливо пропагандистські істеричні змі, і навіть ось уже і Пушилін наголосив на тому, що Лиман взято у напіл кільце, а наш генштаб витримує інформаційну тишу. А, але ж відео у деяких телеграм-каналах наших українських військових з Ямполю, наприклад, так там вже ж зовсім близько до Лиману свідчить про те, що можливо у росіян в Лимані і напів... кільце. Як вважаєте, Скажімо так, те, що вони там у Лимані напів оточення, це вже не новина. Така ситуація спостерігається вже кілька днів. Це пише і Британський інститут вивчення війни, і самі росіяни, і продовження наступальних дій збройних сил України підтверджується окремими не пов'язаними між собою заявами тих чи інших військових інстанцій України. Але дійсно Генштаб поки що нічого не каже, поки що зберігається офіційна інформаційна тиша. Тому ми будемо чекати на офіційному рівні на дуже гарні новини для України. Дуже пане... гарні новини для України, тим більше у такий знаковий день, пане Олександре. Давайте з вами одразу і подивимось на величке відео так званої, так званого тактичного перегрупування окупансько окупаційних військ на Лиманському напрямку. На величке відео, в якому ми, в принципі, прекрасно бачимо, як противник збройних сил України тікає, відступає. Як це ще можна назвати, пане Олександре? Це просто відступ. Вони якось дуже успішно бігають серед дерев, відступають. А звідки? Куди? Чи є якась інформація? Взагалі, наскільки зараз успішна ця операція для ЗСУ? Зараз, наскільки я розумію, ту відкриту інформацію, яка поступає з різних джерел, то українські війська ведуть обережний наступ. не в такі штурми, як це роблять росіяни, робили а обережний наступ, який дійсно має можливу таку ціль оточення, повне оточення росіян у місті Лиман, там знаходиться за також загалом, російськими даними укруповання чисельністю від 2 до 4 тисяч людей. Це їх 20 загальна військова армія. Яка просто скоро перестане існувати як шоста німецька під Сталінградом. А яке стратегічне значення ось Лиману для нас? Фактично, у росіян немає резервів, щоб заткнути ту діру на фронті, яка зараз е, створюється, е, у них немає цих резервів, і тому після цього оточення. Е, Україна просто зможе визволити значно частину Луганської області і вийти на північ від окупованих зараз Северодонецька та Луганська і створити для росіян загрозу, що їх виб'ють ізвідти. Крім того, Лиман це важливий залізничний вузол. Там знаходиться дуже велике локомотивне депо зараз, хоча воно і не використовується очевидно ні тою, ні іншою стороною, але це важливий логістичний вузол на залізницях. Зараз ті війська у Росії, які є в Лимані, вони мають лише один шлях для відступу для якогось забезпечення. Але цей шлях знаходиться під вогневим контролем ЗСУ. Тобто вони мають цей шлях, бо з'являлася інформація, що, начебто, вони вже відрізані від постачання, і по факту їм лише і залишається що відступати. Якщо вони мають дорогу, яка знаходиться під вогневим контролем, то це означає, що все, що може рухатись по цій дорозі, воно може бути в будь-який момент обстріляне. Це зеркальна ситуація до оборони Северодонецька навесні цього року. Скажіть, ось виникає ще таке питання. А що далі? Ось ви сказали про те, що відкривається шлях далі на звільнення. При цьому ми знаємо, що сьогодні ми чекаємо якусь заяву від президента терористичної країни РФ про мобілізацію і все інше. Що далі? Скільки ми зможемо рухатись вперед, на вашу думку? А наскільки сильний зараз цей кулак, який просувається на Донецькому напрямку, будь-який наступ? Це наступ. Є різні оцінки необхідного співвідношення сил для успішного наступу. За оцінками НАТО потрібен який перевага у 2-3 рази над тою стороною, що обороняється. За радянськими оцінками для успішного наступу потрібна перевага у 5-6 разів. А скоріш за все, за чисельністю військ та техніки, особливо артилерії, Україна не має. Взагалі ніякої переваги, тому весь цей наступ він є успішним за рахунок більшої боєздатності українських частин, за рахунок більш точної роботи артилерії, незважаючи на її меншу кількість і е, дуже низького морального і бойового рівня російських частин. Скажіть, я так розумію, що дуже різнорідні. Е... Формування, яке зараз знаходяться в Лимані, за інформацією, там я так розумію, так звана народна міліція, є і кадрові військові з РФ. А що вам відомо щодо цього? Тут е, треба звернути увагу на головне: це е, не однорідна армія, це як кажуть росіяни збору пасосінки. У них немає єдиного командування, тобто частини, які відносяться до російської армії, до формувань. Цих терористичних ЛДНР до Росгвардії вони підпорядковані своєму начальству, і між ними дуже часто немає навіть такого горизонтальної взаємодії. Тобто командири сусідніх частин на фронті можуть не знати нічого про наміри, там про плани, про дії своїх сусідів. Це теж дуже негативно на них впливає. Це теж не новина, це встановлено було ще з березня, і така ситуація у них зберігається і зараз. БіБІСІ угу. дуже такий а, розлугий матеріал опублікувало, де дослідило усі а, можливі варіанти, які відбуватимуться. У Лимані так і ось пише про те, що для Росії це ну дуже таке стратегічне місто було. Бо а, плацдарм біля Лимана давав російським військовим можливість просування з півночі в глиб Донецької області на і Краматорськ. Крім того, контроль над містом дозволяв перерізати автомагістраль між слов'янськом та сіверськом. Тепер, коли а, Збройні сили України а, ну активно. А, Беруть е, кільце так, це місто для української армії. взяття Лимани відкриває оперативний простір. Мовляв, можна наступати відкритою місцевістю у напрямку е, Сватового із загрозою відрізати оборонні лінії, що поспішно зводяться російськими частинами вздовж річки Оскол, а також блокувати важливу рокаду від е, російських валуйок по лінії Троїцьке Сватова і ліквідувати нові. Опорні пункти, які облаштовують вздовж цієї дороги. Ось ну зрозуміло, що а, ця картина може мати місце. Вона а... дійсно могла мати місце, наприклад, у травні, у червні, коли російська армія ще була сильною та спробувала наступати у тому напрямку, угу. але е, фактично великий російський наступ у східній частині України припинився. Якраз наприкінці червня, і це результат роботи установок. Хаймарс їх навіть невелика кількість, але вони знищили майже всі російські склади боєприпасів і тому росіяни просто втратили ту перевагу у артилерійському вогню на невелику дистанцію, яку вони мали під час свого наступу навесні. Тому побоювання британців дійсно можуть мати місце, але насправді протягом там липня, серпня і вже вересня, російські угруповання у Лимані не являли собою реальної загрози, тобто вони були. Реальна загроза колись була від їх угруповання у Ізюмі яке якраз було найнебезпечнішим туди зібрали найбоєздатніші частини на всьому східному фронті. Але де тепер Ізюм і де тепер ті росіяни? Угу. Ми це бачимо зараз, коли вони просто намагаються якось втримати свою оборону. То скоріше нам треба казати про які дійсно перспективи відкриваються перед українською армією у ході подальшого наступу, і не слід забувати, що кожен наступ треба вчасно зупинити, тобто зробити, наприклад, так, як на кілька днів зупинився український наступ після звільнення більшої частини Харківської області, тобто, щоб не дати українським частинам зайти занадто далеко від своїх ліній комунікацій, uh -huh. щоб дати їм можливість трохи відпочити. Поповнити запаси і потім наступати знову, але не давати при цьому росіянам змоги якось оговтатися, теж накопичити свої резерви, а те, що у них там взагалі на фронті і під лиманом. В тому числі дуже все погано свідчать дуже прості факти, тому що збройні сили України вже почали брати у полон у тих мобілізованих, які потрапили до російської армії після 21 вересня, тобто не пройшло тижня, а вони вже у полоні, і це їм дуже пощастило. До речі, ось цікава інформація. З'явилася від народного депутата і члена оборонного комітету Верховної Ради Юрія Мисягина. Він опублікував супутникові знімки і. Наголосив на тому, що російська колона з бойових автівок і краденого цивільного транспорту зараз у селі Зарічне і готується прорватися до Торського і вийти з оточення. І ця вулиця єдиний шлях, яким росіяни накопичуватимуться, аби втекти. Шлях прострілюється українцями і судячи з карти, яку ось можна побачити, так дуже близько наші війська до а, зарічного і. Ось візьмемо у кільце і все або встигнуть виїхати, як вважаєте, з огляду на інтенсивність Я нашого вже казав, наступу? на що ці єдина дорога з Лиману та його околиць вона знаходиться під вогневим контролем. Це саме ця дорога і є. Угу. Про саме цю дорогу росіяни ще чотири дні тому писали у своїх пабліках, що у них залишився єдиний шлях для забезпечення лиманського угруповання. І зараз якраз ми можемо бачити фінал цього процесу оточення угу. просто у прямому ефірі, пане Олександре, давайте. Давайте ще з вами поговоримо про дуже важливий напрямок Одещина і Миколаївщина. Останні дні серйозно дошкуляють дрони камікадзе, але при цьому, наприклад, цієї ночі на ранок ми дізналися, що над Одесою чи на підльоті до Одесу до Одеси збили абсолютно, якщо я не помиляюсь, всі подібні дрони нічого не долетіло. було всього два. Усі два усі два збили. А скажіть, будь ласка, це про що говорить? Говорить про те, що ми навчилися, українські збройні сили навчилися вже ефективно з ними боротися за ці декілька днів, чи говорить просто про кількість запусків і, можливо, щось інше? І те, і інше, ці дрони вони досить примітивні за своєю конструкцією, за своєю електронною начинкою. Тобто, в них просто перед стартом забиваються gps координати Звичайним комерційним GPS-трекером, і він летить у цю точку. Можливо, їм також запрограмовують якісь зміни курсу. І ще одна особливість, яка може мати місце, якщо такий дрон тимчасово глушать йому GPS-сигнал, то він, коли його отримує знову, то він десь там бовтався у повітрі без GPS, у він його отримав знову і летить знову до цілі. Тобто, їх, якщо казати простою мовою, їх зламали, зрозуміли, як вони працюють. На них навіть немає камери, вони не можуть керуватися дистанційно, це просто трохи більш сучасний аналог німецької ракети фау 1 яка являла собою примітивний літак, який летів по вказаним координатам, і все. І їх збивають зазвичай з балокаліберної автоматичної зенітної артилерії або навіть з кулеметів. Витрачати на них ракети це дуже дорого і нераціонально. Можливо, хіба що з старих радянських переносних зенітно-ракетних комплексів типу Ігла чи «Стріла». Але факт є факт: більшу частину таких дронів зараз просто збивають, їх навчилися своєчасно виявляти, а з огляду на те, що швидкість у них не дуже велика, то їх потім дуже легко відстежити та збити, що і відбувається. Але при цьому ми все ж таки бачимо, як щось долітає. Чи зрозуміло нам наскільки багато в них таких дронів, чи не вийде така ситуація, що вони просто ось такі масові запуски роблять? Вони роблять це. Поки що, тому що цих дронів не може бути більше ніж кілька сотень. Це пов'язано з обмеженими виробничими можливостями Ірану. Там їх виробляли протягом останніх років такі дрони, ну там сімдесят на рік. Тобто накопичили якийсь запас і продали в Росію. Цей запас при нинішніх темпах їх використання дуже швидко вичерпається. Те, що їх збивають, і ми це чуємо, це просто тому, що радіус дії, наприклад, малокаліберної зенітної артилерії, він обмежений там до 3-4 кілометрів всього лиш, тому їх збивають на невеликій відстані від міста. Ми чуємо вибух від цього збитого дрону. А чи розумієте ви навіщо взагалі запускати? Умовно по Одесі, яка доволі далеко зараз від лінії фронту. Бо кажуть, що це один зі способів раніше, коли були запуски, один зі способів виявити, де знаходиться наше ППО. Тут ці дрони, навіщо вони Ну от саме тому велика протиповітряна оборона проти них і не працює? Навіщо випускати по цьому дрону, який там коштує там 40-50 тисяч доларів? Зенітну ракету, яка коштує мільйон. Це по-перше, по-друге, навіщо випускати таку дорогу ракету, демаскувати її позицію, і по ній може бути завдано ракетного удару. Тому малокаліберна зенітна артилерія це найоптимальніший засіб боротьби з такими дронами, і росіяни їх використовують ще й тому, що більше у них майже нічого немає, тобто у них закінчуються запаси дійсно високоточних ракет. Тих ж самих калібрів, тих самих Х-59. Але і з ракетами, що ми бачимо, останні обстріл Одеси ракетами, досить точними Х-59, це ті самі, які за день до цього зруйнували аеропорт у Кривому Рогу, але на Одесу їх запустили і їх обидві збили. Угу. Тобто в Одесі зараз досить ефективно працює. Обидва компоненти протиповітряної оборони і так звана мала, тобто зенітна артилерія проти цих дронів, і велика проти літаків, проти високоточних ракет. Ну, і ось до речі, прокоментувала а, появу і використання цих іранських дронів камікад Камікадзе Наталя Гуменюк. А, за її словами, ці дрони використовують на півдні. У Зокрема, на Одещині, для а, пожарів і у будинках і, е, обнар, і виявлення нашої протиповітряної оборони. Ну і мають вони там близько 40 грамів вибухового кілограмів, кілограмів так, вибухового вибухівки, так, і ось по. Полум'я вони викликають небо, яке потужне. А ось що стосується виявлення протиповітряної оборони, на наше щастя, ну вони такі собі слабенькі. Виявлення нашої протиповітряної оборони тут може бути лише одним шляхом: З точку старту нашої зенітної ракети можуть вже виявити вже росіяни і негайно завдати ракетного удару. Саме тому я вже тільки що про це казав: велика протиповітряна оборона. Проти цих дронів немає сенсу її застосовувати, ну якщо не відходити від півдня нашої країни Херсонщина. Наскільки важко нам буде з огляду на те, що сьогодні її примусово приєднають до території Російської Федерації? Ось це за півгодини, має відбутися цей фарс о, у Москві. А, наскільки. Важкими там стануть бої для українців після цього нічого не зміниться, якщо не буде застосована ядерна зброя з суто військової точки зору. Тобто як Україна мала право згідно з міжнародним правом діяти як завгодно на своїй території, в тому числі окупованій, так і буде. Ще раз підкреслю, з військової точки зору нічого не зміниться. Те російське угруповання, що знаходиться у Херсоні та взагалі на правому березі Дніпра, воно зараз сидить на голодному пайку, воно заблоковане. Будь-яка спроба відновити якусь переправу мостами чи навести понтонну переправу, вона негайно знищується вогнем з хаймарсів чи просто навіть вже зі ствольної високоточної артилерії. Запоріжжя. Запоріжжя найважче. Ворог mm -hmm. дійсно стоїть у кількох десятках кілометрів від Запоріжжя, і так само, як і Миколаїв, вони його систематично вже декілька тижнів обстрілюють оцими зенітними ракетами С-300. Таких ракет на початку серпня, коли вони їх почали застосовувати проти наземних цілей. У них було більш як 7 тисяч, і mm -hmm. вони за цей час. Десь до тисячі цих ракет вже використали. Дальність цих ракет невелика 60-70 кілометрів. Але вони досить ефективні проти звичайних будівель, проти військової техніки, проти людей За рахунок того, що при вибуху цієї ракети є дуже велика кількість уламків. Тобто вони розраховані спеціально для того, щоб вибух був максимально об'ємним, щоб максимальна кількість уламків вони вразили ворожий літак без прямого влучення. Ну і що стосується північного напрямку, так і Західної України, чи є загрози з боку Білорусі, наприклад, давайте у нас є синхрон Павла Латушка, білоруського опозиціонера, послухаємо його і ну, оцінимо ризики наступу з іншого фронту. Наші джерела повідомляють, Лукашенко погодився розгорнути 120 тисяч військових Росії протягом листопада-лютого. Білорусь бере на себе зобов'язання додатково поставити 100 тисяч мобілізованих. Лукашенко готується до повномасштабної війни. Захід має поставити ультиматум, від якого він не зможе відмовитися. Ну, ось чи загрожує нам наступ з іншого боку країни з території Білорусі, як вважаєте, з огляду на ось ці рішення і, можливо, оголошену мобілізацію на території самій Білорусі? Скажімо так, якихось даних про реальну мобілізацію у Білорусі зараз немає ні у української розвідки, ні у Західної? Ігнорувати цю загрозу не треба, але слід трошки більш реально до неї ставитися, тобто вважати Білорусь ворогом, який може напасти, але реальних сил для цього у них немає. Чому тому, що зараз просто сама російська армія. Знаходиться у такому скрутному становищі, що змушена просто це поповнення, це гарматне м'ясо без жодної підготовки, кидати у бій у самих гарячих точках фронту. Про е, наступ з боку Білорусі, тобто можна навіть не казати, білоруська армія чудово розуміє, що її чекає при наступі, і просто відмовляється виконувати накази. Угу. Це перший момент. Другий момент, скоріш за все, всі ці заходи. На території Білорусі всі ці скупчення військ і тому подібне, це може для росіян мати дві мети: перше, під час такого скупчення якось навчити своїх новобранців. А по-друге, зосередження російських та білоруських військ біля наших кордонів, навіть без активних дій, воно відволікає наше командування і змушує теж тримати там якісь відповідні сили для можливої оборони. Ті сили, які могли б зараз визволяти, наприклад, Луганську область чи Херсон. Угу. Дивіться, існує ще одна теза щодо мобілізованих, які зараз готуються відправитися з території Росії на територію України на тимчасово окуповані території, існують існує ще такий сценарій, що, начебто, по перше, їх направлять, аби утримати вже захоплене, бо ми бачимо, що це доволі так важко їм це зробити. І другий сценарій це, начебто, готується наступ на Миколаїв, а потім на Одесу. Що можете сказати? Ну який вони можуть зробити наступ на Миколаїв та на Одесу, якщо вони навіть не можуть зараз доставити боєприпаси тим військам, які є у Херсоні? Чому тому що вони підвозять ці боєприпаси? Це спорядження, його знищують на складах ще на лівому березі Дніпра. Це вже більш як два місяці відбувається, і шансів у них просто немає. Скоріше навпаки, російські війська просто залишилися на призволяще захищати окупований Херсон без шансів на поповнення, без шансів на спорядження, без шансів на боєприпаси. Просто вони там за створили досить. Потужну систему укріплень, в тому числі через те, що вони запустили саме для цього завод залізобетонних конструкцій у Херсоні, і вигризати їх з кожного такого укріплення, це нераціонально. Більш раціонально це залишити їх там голодними без боєприпасів, без артилерії, щоб вони самі здалися. Але 300 тисяч солдатів, хоч і не які зараз, начебто, планують відправляти сюди боротися, незрозуміло за що. Вони ж їх сюди відправляють з якоюсь метою. Ви можете для себе їх, пояснити, їх яка ми як 300 тисяч. Я просто скажу од декілька цифр: всі російські сухопутні війська за штатом мирного часу. Вони налічували на початок 2022 року трохи більше як 400 тисяч чоловік. Це і сухопутна армія, це і десантні підрозділи і морська піхота загалом, тобто це без розгвардії та інших от таких формувань зараз. З рахунком того, що у них майже 60 тисяч загиблих лише за офіційними українськими даними, це ще як мінімум вдвічі більше поранених, які не можуть повернутися у стрій. Це доводить загальну суму втрат від тих трохи більше як 400 тисяч до е, не менш як 120-150 тисяч військових, тобто не менше половини того мінімального числа мобілізованих в 300 тисяч. Це просто на доведення російських частин до їх штатної чисельності. Е, інша половина це до. Е, Запланованого збільшення збройних сил Росії на 137 тисяч чоловік з початку 2023 року. Тобто, якщо росіяни мобілізують 300 тисяч, то це е, просто відновлює кількість їх армії до е, цифр початку війни тої армії, яка була відбита, розбита і розгромлена. Фактично, ми бачимо, що вони мобілізують набагато більше людей. І скоріш за все, ми можемо мати кілька хвиль цієї мобілізації по 300 тисяч і більше. Це залежить вже від того, як російська військова логістика зможе переварити оцю кількість. Їх ж треба озброїти, наприклад, вінтовками Мосіна зразка 1891 року, одягнути у обмундирування зі складів часів Другої світової, нагодувати просроченими сухпайками чи ще щось інше. І посадити на старі танки, зняті з консервації. Ну, коротше, ми побачимо атаку штрафників з фільму «Обітаємий острів. Можливо, цікава стрічка вийде, тим більше у розрізі сучасних подій. Вчора таємно. Київ відвідав міністр оборони Великої Британії Бен Улес, провів усі необхідні зустрічі і висловив свою підтримку, звісно, і наголосив на тому, що допомога від Великої Британії надходитиме і надалі. На що ми можемо розраховувати? Як вважаєте, про яку допомогу йде мова або йшлося? По перше, це політична заява зараз керівництва блоку НАТО, яка була пару годин тому. Про те, що ядерний удар по Україні з боку mm -hmm. Росії буде розцінюватися як напад на країни НАТО, мається на увазі застосування навіть тактичної ядерної зброї. По-друге, Сполучені Штати зараз надають декілька дуже цікавих пакетів військової допомоги. В тому числі 18 установок Хаймар. Є такі скептичні голоси, які кажуть, що це новий, нове замовлення, яке буде виконуватись дуже довго. Але скоріш за все, це замовлення буде дійсно виконуватись там з, з виробничої необхідності, скільки треба, а Україна отримує 18 хаймарсів протягом там двох-трьох місяців, кількома поставками. А... Нове виробництво піде на поповнення армії Сполучених Штатів, і тут треба порахувати зараз. Україна має трохи більш як 20 цих установок, отримає ще 18. Вони надаються з наявних у армії Сполучених Штатів бойових одиниць. А сполучені штати оприлюднили список свого військового замовлення, яке буде. Безпосередньо до їх Збройних сил, в тому числі і у якості компенсації вже переданого Україні. Угу. Так, ось вони для е, своєї армії замовили 100 хаймарсів у якості компенсації за надання Україні артилерійські установки. Угу. Робіть висновки. Це перший пакет військової допомоги. Другий: е, з 1 жовтня починає працювати, вступає в силу закон про ленд-ліз. Що це означає? Е, наприклад, Зараз кожен такий пакет він, він погоджується на рівні президента Сполучених Штатів та Конгресу. Це кожний раз окрема процедура, яка потребує часу та бюрократії. Тут цей процес становив буде більш автоматизованим. Україна дає заявку, що їй треба, Сполучені Штати надають, виходячи з тих можливостей, запасів та інших mm -hmm. факторів, які є якнайшвидше, а вся бюрократія, вся оплата йде потом. Третій момент: сполучені штати зараз оплачують майже на 3 мільярди доларів пакет військової допомоги Україні, який буде надавати за рахунок своїх технічних можливостей та запасів Південна Корея через посередництво Польщі. Там теж доволі величезна там, сума. Там це дуже велика сума. 12 і там, мільярдів. Якщо там не помиляюсь. майже 4 мільярди ага. першим траншем, і там є зенітно-ракетні комплекси. Зокрема, ще один момент. Буквально вчора. Міністерство оборони Сполучених Штатів перевело розмови про надання Україні сучасних танків у практичну площину. Тобто, тут, скоріш за все, ми можемо розраховувати на танки Абрамс з складу американської армії, але більш ранніх модифікацій, але які набагато більш боєздатні ніж оцей радянський мотлох, який росіяни знімають з консервації. Тобто танки ми дійсно зможемо отримати, бо це така серйозна була розмова. Ми чули заяви президента, який просто буквально раз на тиждень говорить: дайте нам танки, це змінить хід війни. Це так, змінить хід війни, так отримання україною великої партії танків ще однієї, окрім того, що вже отримано, це дасть можливість забезпечити війська саме наступальною зброєю для наступу, тому що зараз для оборони. Більш ефективно, наприклад, застосовувати більш дешеві протитанкові ракети типу української стугни, американських «Тоу» чи Джавелінів та іншого. А Для наступу потрібні танки для мобільної артилерійської підтримки для мобільного удару. для того, щоб той наступ, який зараз є, який проводиться дуже обмеженими силами, він дійсно мав перевагу, щоб він проводився, наприклад, не на глибину там 40 кілометрів і зупинявся, а відразу на 100-120, відразу до кордонів, відразу до Криму наші танки, які існують. Я так розумію, вони радянського зразка. А їх що, їх мало? Ну, як вам сказати, перед початком війни Україна мала більше боєздатних танків, ніж, наприклад, Франція, Німеччина та Італія разом взяті. Чи Великобританія, Франція і Італія разом взяті. Тобто з цих чотирьох країн більше, ніж три будь-які. Так українська армія несла певні втрати у танках. Але що ми бачимо? Україна отримала більш як 250 модернізованих танків зразка Т-72 від Польщі. Україна отримала ще кілька десятків танків аналогічного типу від Чехії. Україна отримала навіть від маленької Словенії від маленької Македонії танки. Україна відновлює велику кількість трофейних танків, які теж потрапляються у дуже різному стані до України. Від повністю боєздатних, які треба просто новий боєкомплект і заправити, до таких, які потребують серйозного ремонту. Але Україна навіть затрофеїла і вже ввела до ладу більш як 150 танків станом ще на середину літа, а зараз є ще нові трофеї. Тобто Росія певним чином є спонсором переозброєння так, України, Так, Росія, але не слід забувати, що російські танки, російська там трофейна артилерія, техніка це все ж таки техніка радянського зразка, яка теж перебуває не в дуже доброму стані, і росіяни знають, як з цим боротися. Це теж важливо. Ну і... але зараз все одно, наприклад, по танках у України немає переваги. Якщо буде партія там, наприклад, в 100 та більше танків стандарту НАТО будь-якого типу, то це буде сформований такий ударний кулак, який буде застосований там де треба. Дякуємо вам. Навіть трохи оптимізму а, додали до тієї оперативної ситуації, яку маємо на сьогоднішній день. Будемо сподіватися, що успіхи збройних сил України а, ну, не змусять нас усіх довго чекати. на... Але за однієї умови, якої ядерна зброя, ядерна зброя, і дуже будемо сподіватися на здоровий, якщо можна так висловитися. Глузд російського керівництва Там його немає. немає безумовно, але ж все одно будемо сподіватися, що ті меседжі, які світ посилає путіну і його керівництву військовому щодо використання ядерної зброї, все ж таки унеможливить її використання задля їхньої ж безпеки і подальшого життя, бо дуже не хотілося б стати свідком ядерної війни. Ну а що стосується. Донеччини то ось операція з оточена російського угрупування у Лимані знаходиться на етапі завершення, наголосив представник угрупування східного угрупування Сергій Череватий. Тож я сказав, що ми чекаємо на гарні новини від генштабу. Так оце вони і є. Прекрасно, що наш блок завершується такою прекрасною новиною. Так, безумовно. Дякуємо вам, друзі, оперативну ситуацію на фронті. Обговорювали з нашим гостем. У нас у студії був Олександр Вельмошко, військовий експерт. Ну а продовжимо наш марафон після невеликої перерви. Другий блок нашого марафону буде присвячений гуманітарній ситуації, що склалася у Миколаєві. Тема води знову постала дуже. Критично спілкуватимемось із першим заступником міського голови Миколаєва Віталієм Луковим. А також поговоримо із волонтерами і дізнаємось, що ж відбувається на сьогодні у місті Герої Миколаїв. Будьте і ви з нами поруч невдовзі знову почуємось. Побачимось.